щодня. На телеканалі «Надія» проходить спеціальний молитовний телемарафон з 18.00 до 22.00 в прямому ефірі. Пошук відповідей на хвилюючі запитання на сторінках Біблії. Постійні та щирі молитви до Всевишнього і Всемогутнього. Коментарі офіційних представників української влади та духовенства, а також інтерв'ю з громадянами різних куточків країни. Серед безлічі запитань відповідь існує. Серед сумніву та невизначеності надія є. Молитва має надзвичайну силу. Приєднуйтесь до молитовного телемарафону на телеканалі «Надія».